Мрії бувають маленькі, великі. Мрії бувають далекі, близькі. Але для кожного мрія важлива, важлива, як зірка вночі. Як хочеться торту, я хочу з'їсти його. Я хочу, щоб він був солодкий, великий, з медовим смаком. А зверху сонечко червоне, червоне, як на малюнку любов. А я хочу, щоб всі мрії збувалися, щоб чарівну паличку знайти, щоб кожен зміг побажати, а бажання здійснилося вночі. А я хочу вчитись на відмінно, бути кращою в класі, в школі, у дворі, щоб мати купу лайків в інстаграмі. Дідуба зіркою назвали, щоб мене. Мрію про друзів, справжніх, щоб з ними мені було тепло, щоб кожен мені міг сказати лагідне слово і подарувати добро. У мене мрія, звичайна, така собі, просто людська. Я просто хочу випити чаю з мамою та татом. А я мрію про сніг, про багато снігу, щоб можна було пірнати і стрибати у сугроби і дивитись у замерзле вікно. А у мене є мрія дуже велика, дуже важлива, найголовніша в моєму житті. Я хочу, щоб мама була здорова, а тато повернувся з війни.
Ось як буває під Новий рік, збуваються мрії усіх. Ви тільки вірте, будь ласка, в них.